Вітаємо вас, наші маленькі друзі. Ось ми знову з вами зустрілися. Привіт, друзяки! Як ваші справи? Ну що, що? Ще продовжуєте переглядати новорічні мультики, як я? І... А як же без цього? До речі, пам'ятаєте, ми вчора не завершили одну розмову про те, чим же гості займатися на святкових канікулах. Ага, так. Було таке. Ага, так ось. І чим? Ми з малятами поспілкувалися і тому вирішили тобі дати кілька порад. Як же ти можеш провести всі ці дні? Я вас уважно слухаю. Отже, по-перше, ти можеш зустрітися зі своїми друзями, яких давно не бачив. Наприклад, поспілкуватися, погратися, подивитися мультфільми або ж, наприклад, випити чаю. Ага. Так. По-друге, я знаю, що ти давно не був у своїх дідуся і бабусі. Правильно? Правильно. От, дивись, новорічні свята – це якраз привід, щоб поїхати до них, провідати, запитати, як у них справи. Я вже думав над цим, я на ще. Ти говориш про те, що не знаєш, що тобі робити. Так у мене є нова книга, я її можу прочитати. О, дивись, ти прочитаєш цю книгу, а потім перейдеш до нас і нам з малятами щось цікаве розкажеш. Обов'язково. Яна, а ти щось там казала ще про якісь там колядки, а? Так. До речі, ти можеш вивчити кілька колядок, ага. А потім піти поколядувати. Можеш зібрати компанію друзів, якось по-цікавому перевдягнутися, ага. І, як то кажуть, підняти настрій своїм близьким людям або просто сусідам чи просто знайомим людям. Ого, Яно, скільки ти мені усього сказала? Ми вже з вами розписали всі мої вихідні. Дуже дякую. Так. І до того ж, ти можеш дивитися цікаві новорічні мультики. Але знаєш, що найголовніше – це відпочити і виспатися. Ага, добратися сил. Дякую вам за такі поради. Я сьогодні спілкувався зі своїми друзями. Так вони говорять, що будуть весь час грати там в комп'ютерні ігри. А от мені не дуже хочеться проводити так час, коли на дворі чудова погода. А оце правильно я тобі скажу. Тому зараз я пропоную зробити нам невеличку перерву, а саме переглянути цікавий мультфільм. От, це чудова ідея! Давай вмикай швидше! От того ти я і весел, старий дід Мороз Іванович. Дві сестриці здесь живуть. Знаю. Та ще їх бабушка родная. Что с тобой, бабушка? Ох, что-то мне зябко. Не нужно. Тебе, бабушка, отдохнуть нужно. А я пособлю тебе. Будет у нас тепло. О, в избе. Вставай, малыша, проспишь зарю. Ну, сейчас, Дуняша, только сон досматриваю. Вставай, нашей бабушке нынче не дужится. И у меня голова что-то кружится. Уже мне лежать в постели. Тут поди уже лепешки как зачерствели. Вот какая, ишь, поди. Ну, малаша, погоди. Ведерка наша. Держи, хватай его, Дуняша.
Саша. Старик суровый. Знаю, знаю, чего вам надо. Будет вам ведерко и еще награда. Только послужите мне, морозной моей сиденье. Обед мне сварите, рубаху зашейте, пол подметите, да перину вспейте. А я пока доверху снегом набью облака. До речі, згадав, як можна ще провести час. І як же? Можна щось намалювати, змайструвати. От, наприклад, я не дуже вмію вирізати гарні сніжинки, тож буде час, щоб навчитися чогось нового. Правильно, я вам скажу, що занять можна знайти дуже багато. Головне, щоб вони були корисними і приносили вам задоволення. От того біля і весел, старий дід Мороз Іванович. Две сестрицы здесь живут, знаю, знаю, да еще их бабушка родная. Что с тобой, бабушка? Ох, что-то мне зябко, не нужно. Тебе, бабушка, отдохнуть нужно, а я пособлю тебе. Будет у нас тепло в избе. Вставай, малаша, проспишь зарю. Ну, сейчас, Дуняша. Только ладно, смотрю. Вставай, нашей бабушке нынче не дужится. И у меня голова что-то кружится. О, что же мне лежать в постели? Тут поди уже лепешки зачерствели. Вот какая, ишь, поди. Ну, малаша, погоди. Милая сестрица, принеси водицы. Так и быть, воды достану, а носить ее не стану. Thank you.
Мороз Иванович, старик суровый. Знаю, знаю, чего вам надо. Будет вам ведерко и еще награда. Только послужите мне, морозной моей сиденье. Обед мне сварите, рубаху зашейте, пол подметите, да перину взбейте. А я пока доверху снегом набью облака. Будет тебе, дедушка, сито, каша, а ты рубаху зашей, малашка. Ладно. Смотри, зашей аккуратно. Ми переглянули мультфільм, відповідно, ми провели час з користю, так? Звісно, ви дізналися нову історію, так? А також познайомилися з новими персонажами. І знаєте, що я зрозумів? Кажи. Найважливіше – провести вихідні у колі рідних, поспілкуватися з ними, запитати, що планують робити цього року. Так, це правильно, і дійсно так, тому що не потрібно якихось планів собі писати, хай все буде так йти в своєму житті, як йде. Тому що найцікавіші моменти в житті відбуваються саме тоді, коли ти на них не очікуєш і коли їх не плануєш. Так, і давайте не забувати при відпочинок про сон, який мені теж дуже-дуже потрібні. Ой. Тому будемо вже прощатися з малятами, вкладайтеся у ліжечка і нехай вам сьогодні насняться найчарівніші новорічні сни. А ми зустрінемося з вами вже після вихідних, тож не сумуйте. А в понеділок в гості заходьте до нас ось сюди, а ми чекатимемо саме тут. На добраніч, малята. На добраніч!